В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. 26 вересня групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області знищено артилерійський снаряд калібром 76 мм часів минулих війн. Ще один вибухонебезпечний предмет знайшли в полі біля села Весняного Миколаївського району. Боєприпас знищено шляхом контрольованого підриву. В Миколаєві відбувся краєзнавчий фуд-квест «Старе місто Лягіна-Фалеївська». Студенти та школярі міських навчальних закладів перевіряли свої знання з історії на 12 локаціях в центрі міста. Зареєструвалось 8 команд, в кожній по 5 осіб. Суть гри полягає в тому, що командам треба вийти на вулицю, відшукати відповідні, розгадати завдання, відшукати відповідні локації, на цих локаціях отримати від координаторів шматочки пазлу, повернутися до бібліотеки, зібрати цей пазл у єдину картинку, назвати що або хто на нім зображено. Отримавши завдання квесту, учасники рушили від бібліотеки для юнацтва на локації. Серед орієнтирів – будівля міської ради, Миколаївський палац культури та урочистих подій, кірха тощо. На кожній точці – свій координатор. Вони отримали конверти з питаннями. Вони мають знайти питання, знайти правильну відповідь і зробити селфі. Команди виконували 12 завдань в хаотичному порядку. Потрібно було давати правильні відповіді на питання і переміщуватися між локаціями. Я вважаю, що це дуже цікаво, це допомагає нам розвинутися культурно, духовно, допомагає нам згадати історію, да, зайнятися спортом додатково. Я вважаю, що це чітко, це слід організовувати складніше, і якби не гаджети інтернету, то було б багато разів складніше. Такі заходи бібліотекарі організовують щопівроку. Я вже вдруге беру участь у цьому квесті. У минулий раз нам дуже сподобалось. Ну, ми дізнаємося багато нового, це дуже цікаво і пізнавально. Після кількох годин бігу центром міста команди повернулися до відправної точки з зібраними пазлами. Після підбиття підсумків переможці квесту отримують квитки на пейнтбол. Друга команда піде до зоопарку і третя – до кінотеатру. Безкоштовно. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. З 28 по 30 вересня в Миколаєві відбудеться традиційний щорічний всеукраїнський фестиваль національних культур «Дружба». У фестивалі беруть участь творчі колективи національних товариств з різних областей України. Щорічно у цьому святі беруть участь близько 500 учасників. В рамках фестивалю заплановано проведення 29 вересня на Соборній площі з 12:00 до 18:00 міста «Дружби». В програмі виставки презентації національно культурних товариств, виставки декоративно-прикладного мистецтва різних народів, майстер-класи з народних ремесел, виготовлення національних страв, парад учасників фестивалю в національних костюмах різних народів на Соборній. Святковий гала-концерт розпочнеться о 18:00 в обласному палаці культури. Вхід на всі заходи свята вільний. І на цю годину у мене всі новини. Я передаю слово студії «Нового дня» та своїм колегам Ірині Федоровській та Тетяні Макушевій. А ми ж з вами зустрінемось у цій студії рівно за півгодини о 8:00.